Фронт російсько-української війни наблизився до Покровська. Тривають штурми поблизу Турецька. Важкі бої нині точаться у Нью-Йорку. Російські окупанти вийшли на його околиці і почали штурм сусіднього села. Разом із тим, наші оборонці змогли отримати контроль над кількома населеними пунктами у Курській області РФ. Головне про ситуацію на фронті станом на понеділок 19 серпня – просто зараз на каналі «Сій час». Підпишіться і будемо починати. Військовий моніторинговий проект Deep State показав оновлення на мапі бойових дій. Згідно з картою, видно російське просування на турецькому напрямку. Противник пре на Нью-Йорк Донецької області. Судячи з карти, вони вийшли на західні околиці населеного пункту. А також захопили частину території на схід від нього. Зазначу, раніше навіть з'явилася інформація, нібито Нью-Йорк повністю окупований загарбниками. Зокрема, про це писали Z-воєнкори та російські ЗМІ. Там додали, що українські військові роблять безуспішні спроби завдавати ударів за меж населеного пункту. Але, на жаль, це підтвердили наші бійці. Офіцер ЗСУ з позивним «Алекс» констатує, в крайніх будинках були помічені бойовики. Разом з тим, армія Російської Федерації вже розпочала штурм сусіднього села Неліпівка. Також на картах вітчизняних аналітиків зазначається, що російські сили просунулися біля Скучного, Миколаївки, Новожеланного на Покровському напрямку. Крім того, зафіксовано просування біля Залізнянського за Бахмутом на Донеччині і біля Піщаного на Куп'янському відтинку у Харківській області. За добу, як повідомляє Генштаб Збройних сил України, на фронті було зафіксовано 145 бойових зіткнень. Найбільше з них саме на Покровському і Турецькому векторах. Але військові відзначають негативні моменти у рішеннях нашого командування. Боєць Айдара Станіслав Бунятов запевнив, що воєначальники припустилися багатьох помилок на цих ділянках фронту. За інформацією військового, деякі командири повідомляють неправдиву інформацію про те, що все під контролем. Далі це, мовляв, повідомляють Сирському, а він – Зеленському. Дослівно процитую допис. Деякі бойові порядки дезорієнтовані. Немає чітко злагоджених планів роботи між бригадами, подекуди навіть батальйонами. Політика командирів з коронами на головах. У мене є своя зона відповідальності, а остальное мене не інтересує. Хто ви такі, щоб мене учити? Кінець цитати. А ще він наголосив, що потрібна єдина зв'язка між підрозділами артилерії, БПЛА та піхоти. Швидка координація і взаємодія. Але є й гарні новини. У Серебрянському лісі прикордонники завдали удару по засідці ворога. Про це повідомив Луганський прикордонний загін у Телеграм. Знищено три склади боєкомплекту, позиції противника і подавлено піхоту противника. Четверо поранених окупантів – робота розрахунків РСЗВ у Серебрянському лісі. Йдеться у дописі під відповідним відео, на якому показана робота наших воїнів. Крім того, за даними Deep State, за цю добу Сили оборони звільнили Апанасівку, Снагость, Отрубу і просунулися в Ольгівці у Курської області. На відео українські воїни скидають російський прапор у селі Апанасівка. Але більше про те, яка зараз обстановка на Курщині, дивіться у наступних випусках. Аби не пропустити, підпишіться на канал «Сій час» і тисніть на дзвіночок. До нових зустрічей! Погода їм повертає у себе бумеранго. На Далекому Сході РФ стався землетрус. Петропавловськ-Камчатський здригається. Як наслідок, вулкан Шевелуч прокинувся. Частина населення покидає свої домівки. У Тиві та на Якутії великі пожежі. А на ЗАЕС – нові провокації. Про усе це за мить. Ви на каналі «Сій час», підписуйтесь і до справи. Їх уже земля на собі не тримає. Біля східного узбережжя Росії стався землетрус магнітудою 7,0. Про це повідомила геологічна служба США. Його епіцентр знаходився приблизно в 113 кілометрах від прибережного міста Петропавловськ-Камчатський, населення якого становить близько 181 тисячу осіб. Землетрус мав глибину близько 50 кілометрів і стався рано вранці в неділю за місцевим часом. Одразу після землетрусу сталася серія афтершоків магнітудою 3,9. Загрози цунамі на берегах Камчатки немає. Частина мешканців покинула свої помешкання, хоча були сміливці, що фільмували перебіг такої тряски. Явище в регіоні повторювалося кілька разів. Росіяни тільки встигали фіксувати збитки, які завдав майор під підкриттям землетрус. В квартирах місцями труснули вікна, відпало облицювання, в магазинах побита техніка та продукти харчування. Вот это нас тряхануло. На даче у меня обвалилось даже... Ой, до сих пор трясет. Труба
Ужас просто. Вообще ужас. Трясло так, что... Короче, мама, не горюй. Після підземних поштовхів на Камчатці почалося потужне виверження вулкана Шевелич. Стовп попелу піднявся вгору на 8 кілометрів. Почався потік лави. За візуальною оцінкою, висота попелової колони – 8 кілометрів над рівнем моря. Шевелич – діючий вулкан на Камчатці. Його вік – 60-70 тисяч років. Він складається із сопки Старий Шевелич, стародавньої кальдери та активної сопки Молодий Шевелич. Вулкан розташований на відстані близько 50 кілометрів від селища Ключі Усть-Камчицького району і за 450 кілометрів від Петропавловська-Камчатська. Ще одна стихія вогню та попелу розгорнулася в Республіці Тива. Майже 3 тисячі гектарів лісів охоплено полум'ям. Воно вже підбирається до населених пунктів, пишуть російські ЗМІ. Пожежі підходять до сіл, деякі з них вже заволокло димом. Триває евакуація школярів із таборів. У республіці оголосили режим надзвичайної ситуації. У Тиві вже вдруге за місяць і втретє за літо влада йде на такий крок. Пожежі відбуваються також у Якутії. Димом охоплено 33 населені пункти. Площа пожеж у республіці становить понад 300 тисяч гектарів. За заявою міністра природних ресурсів та екології Росії, близько 85% усіх пожеж, що сталися в країні цього року, припали на Сибір. Найбільше страждають від вогню Якутія, Хабаровський край, Забайкалля та Амурська область. Тепер повертаємося до України. У МАГАТЕ заявили, що за охоронною зоною ЗАЕС стався удар ППЛА. Ймовірно, дрон вибухнув неподалік від ставків для охолодження та приблизно за 100 метрів від Дніпровської лінії електропередачі. Це єдина лінія 750 кВт, яка забезпечує електропостачання станції. Ситуація з ядерною безпекою на об'єкті погіршилася після даного інциденту, заявив генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Міріано Гроссі. Цитую. Знову ми бачимо ескалацію загрози ядерної безпеці та безпеці Запорізької АЕС. Я залишаюся надзвичайно стурбованим і повторюю свій заклик до максимальної стриманості з усіх сторін і до суворого дотримання встановлених для захисту заводу 5 конкретних принципів, цитує генеральний директор прес-служби МАГАТЕ. За даними цієї ж організації, постраждалих внаслідок атаки немає. Обладнання АЕС також не ушкоджене. Члени спостережної місії повідомили про значну військову інтенсивність у цьому районі впродовж останнього тижня. Команда чула часті вибухи, непоодинокий вогонь із великокаліберних кулеметів і рушниць, а також артилерію та на різних відстанях від заводу. Немає жодних ознак припинення військової активності поблизу ЗАЕС, йдеться у повідомленні МАГАТЕ. Нагадаю, останнім часом провокації на станції побільшало. Наприклад, 12 серпня ввечері сталася пожежа, внаслідок якої загорілася градирня номер 1 та було пошкоджено інше технологічне обладнання. Росіяни за традицією у всьому звинувачують ЗСУ та заявляють, що станцію атакував український БПЛА. А двома днями раніше до цього було влучання артилерійського снаряду у місцеву електропідстанцію та водопровідну підстанцію в сусідньому місті Енергодар, де мешкає більшість персоналу ЗАЕС. Внаслідок інциденту з ладу вийшли два трансформатори, що призвело до відключення електроенергії в усьому місті. Через це воду довелося подавати за допомогою дизель-генераторів. 11 серпня електропостачання в місті було відновлено. Невже це і є той самий ядерний ультиматум від Путіна, про який так гарно розпинався диктатор Лукашенко під час свого інтерв'ю пропагандистським медіа? Що думаєте ви? На ваші відповіді чекаємо в коментарях. Будьте активними, ставте вподобайку і підписуйтесь. Побачимось!